Свято-мати герої! Свято-мати герої! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Спали вогнем життєтворчим цю хвалість у серці моє! Спали вогнем життєтворчим цю хвалість у серці моє! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясничині! Зрости мене до ясничині! У тих чинах нехай зайду я смерть! У тих чинах нехай зайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Священна Україна! Священна Україна! Свята! Свята! Могутня!